Значить, зараз мене всі пробачайте, вже буде без нумерації. Основна теорема алгебри. Основна теорема алгебри. Я ось тут зітру. Вона, я планував її, ось цей пункт коренів многочленів, ну тому я поки і залишаю оцей пункт коренів многочленів. Так от, я, щоб не розривати нитку усіх цих міркувань, формулюю теорема основна алгебри. Теорема основна алгебри. Ну, перше зауваження. Перед тим, як я почну формулювати цю теорему, перше, що слід сказати, зараз вона вже так не називається. Ну, скажімо так, вона називається основна теорема алгебри многочленів. Але колись, ну, років 100 назад так точно, вона носила таку назву – основна теорема алгебри. Тобто це була основна теорема алгебри. Я залишаю цю її історичну назву. Тобто вона зараз називається основна теорема алгебри многочленів, а от я залишаю слово «многочлени», я про нього забуваю, щоб ви прониклися змістом, тобто от цією суті, яка була, ну, от навіть 100 років тому. Тобто це була от найголовніша теорема в алгебрі. Головнішою не було нічого. Як от це була основна теорема арифметики, що кожне натуральне число відмінною до одиниці є або простим, або розкладається в добуток простих, так? Так оце основна теорема алгебри. Головніше нічого немає. Так? Так от, як вона формулюється? Вона формулюється таким чином. Кожне з наступних, здається, ну давайте так, я скажу трьох, або... Значить, кожне з наступних трьох тверджень є істинним і рівносильним, вони є рівносильними між собою. Значить, кожні з наступних трьох тверджень є істинними, і вони між собою є рівносильними. Значить, кожні з наступних тверджень є істинними, і вони є рівносильними. Перше твердження. Для будь-якого многочлена f від x над полем комплексних чисел, для будь-якого многочлена f від x над полем комплексних чисел ненульового степеня, для будь-якого многочлена ненульового степеня над полем комплексних чисел існує хоча б один розв'язок в полі комплексних чисел. Існує це і це, такий, що f від c дорівнює нулю. Це перше твердження. Яке є вірою? Друге твердження. Многочлен f від x над полем комплексних чисел степеня n має рівно n коренів. Ну, зрозуміло, над полем комплексних чисел c. Друге твердження. Многочлен f від x над полем комплексних чисел, степень якого дорівнює n, має рівно n коренів над полем комплексних чисел. І третє твердження. Над полем комплексних чисел незвідними є лише многочлени першого степеня. І третє твердження. Над полем комплексних чисел незвідними є многочлени лише першого степеня.
над колом комплексних чисел незвідними є многочлени лише першого степеня. Так, сьогодні, зараз, ми з вами обсудимо, чому ці твердження рівносильні. Чому, а те, що одне з них виконується, ми доведемо в наступний раз. Так? Дивіться, а вони рівносильні, це очевидно. Ну, певним чином очевидно. Дивіться, якщо множина f(x) має хоча б один комплексний корінь, то за теоремою Безу f(x) ділиться на x мінус c. Правильно? Тоді степінь s(x) буде тоді вже на одиницю менше. І він також буде... Щас, секунду. Дивіться, з першого впливає друге. Доводиться по індукції. f(x) степеня n. Тоді за першим твердженням він має хоча б один корінь. Тоді на нього ділимо, ви отримаєте множину f(x) степеня на одиницю менше. А той множичок степені на одиницю менше, за припущенням індукції, має n-1 корені. Наш ваш множичок f(x) має n корені. Так? Так. З другого випливає третє. Якщо множичок має рівно n коренів, то незвідними є лише множичок першого степеня. Ви берете множичок будь-якого другого, третього, будь-якого степеня, то він розкладається в добуток. Многочленів, ну він розкладається в добуток оцих своїх коренів ось таким чином, а цього немає. А значить, тобто він не може бути звідним, а незвідний є лише многочлен першого степеня, тому що будь-який розкладається в добуток, так? І з третього випливає перше. Яким чином? Якщо над полем це незвідними є лише множичок першого степеня, то будь-який множичок більшого степеня, ніж першого, він розкладається в добуток незвідних многочленів. А незвідними є множичок першого степеня, це обов'язково означає, що він має хоча б один корінь. Ну от подумайте, насправді це легко і просто, вони тривіальні приклади, так? Так, оце ми довели. Значить, одне, справедливість одного з цих тверджень залишається на наступний раз. Значить, хто у нас буде відповідальна особа на наступний раз, запам'ятовуємо. Я вам маю розповісти схему Горка. Я ще не відпускаю. Будь ласка, я ще не відпускаю. Я маю розповісти схему Горнера, так? Доведення основної теореми алгебри. Схема Горнера, доведення основної теореми алгебри і доведення оцих зараз двох теорем, які я ще сформулюю. Поїхали. Наступна теорема, значить це з пункту у нас буде многочлени, так, навіть не знаю, дивитися, то ось тут зітру. Зітру ось тут. Десь кризи поклали. Оце мав. Тихенько, тихенько, будь ласка, мені треба, щоб ви послухали. От 5 хвилин ви слухаєте, я вас відпускаю. Будь ласка, зосередьтесь. І так, пункт, ну, в мене він... так, я перепрошую, ще наслідок з основної теореми алгебри. Наслідок з основної теореми алгебри. Щас. Наслідок з основної... теореми алгебри. Наслідок з основної теореми алгебри. Над полем перший наслідок. Якщо f(x) многочлен з дійсними коефіцієнтами, якщо f(x) многочлен з дійсними коефіцієнтами, а це комплексний корінь, а це комплексний корінь, то тоді комплексне спрямлене число також є коренем многочлена
Ну, це впливає звідки. Насправді легко і просто. Якщо ви маєте множичлен з 10 коефіцієнтами, це його корінь, тоді просто спрягаєте, але коефіцієнти, оскільки вони дійсні, то їхнє спряження, це буде той самий множичлен. А корінь просто спрягається. Доведення тривіальне. І другий наслідок основної теореми алгебри полягає ось у чому. Що над полем дійсних чисел, незвідними є многочлени лише першого та другого степеня. Причому многочлени другого степеня з яким дискримінантом? Меншим за нуль. Над полем дійсних чисел незвідними є многочлени або першого степеня, або другого степеня з дискримінантом меншим за нуль. Так? Це є наслідок з основної теореми алгебри.